Ув'язнення. І не перше загрожує розбійникам, які напали на пенсіонера. А також смерть через алкоголь, а маршрутка постраждала від дроту. Про ці та інші події в Запоріжжі області – далі коротко. Смертельне ДТП, а виною спиртне. В селищі Михайлівка водій ВАЗ-98-го року народження сів за кермо на підпитку. В результаті він не впорався з керуванням і врізався в електроопору. Чоловік помер на місці, його тіло рятувальники вирізали з машини. У Бердянську згоріла «Шкода». Вогонь залишив від автівки лише каркас. Подія сталася на вулиці Лієпайська. Одна з версій причини пожежі – несправна газова установка. Постраждав транспорт і в Запоріжжі. Біля Майдану Запорізького обірвався контактний тролейбусний дріт і впав на маршрутку. В результаті розбите лобове скло мікроавтобуса і затор на дорозі. А в Якимівському районі розбійний напад. Двоє раніше судимих через незачинені двері зайшли до будинку пенсіонера 46-го року народження. Побили його, забрали гроші і мисливську рушницю та втекли. Потерпілий викликав поліцію. Правоохоронцям знадобилася лише година, аби знайти розбійників. Виявилося, що вони односельці жертви. Обох затримали, вкрадені речі знайшли вдома у одного з них. А до будинку мешканки селища Балабине завітав куди більш приємний гість – лелека, яку жінка вперше побачила у своєму населеному пункті, приземлилася на даху оселі. І хоча поповнення у родині не чекають, все одно побачити цього птаха – гарна прикмета.